Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин в студії, ведуча Світлана Поробок. 6 дорожньо-транспортних пригод сталися вночі на території обслуговування патрульної поліції. Старший інспектор служби Людмила Чернилевська розповідає, одна аварія трапилася на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці, три – на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. На обох автотрасах водії були тверезі. У Хмельницькому нетверезі водії потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Всього за ніч в обласному центрі патрульні виявили трьох п'яних за кермом. Сталося дві ДТП. Зі слів інспекторки, загиблих і травмованих в усіх 6 ДТП немає. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 36 випадків. На службу 102 впродовж ночі надійшло 57 викликів. 9 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 350 грамів. Майстриня з Кам'янця-Подільського Ольга Негода втратила в 12 років зір і бачить лише світло та тінь. І саме з того моменту вона почала вирізати ножицями витинанки. Їх вона ріже без малюнку чи будь-якого ескізу. Коли я в 12 років втратила зір повністю, треба було чимось зайняти руки, бо я не могла так просто сидіти. Я навіть, будучи в лікарні 2 місяці, коли мене там лікували, я тихо, нікому нічого не казала, брала просто папір, були такі для записів, блок такий паперу, і ножнички такі невеличкі, і я їх з собою взяла, і там просто вирізала силуети. Жіночкам, які біля мене лежали, також роздавала всім. Всім було радісно, всі швидко виліковувались. Я зрозуміла, що в цьому щось є. Ольга Негода вирізає не лише площинні роботи, а й об'ємні. Каже, будь-яке мистецтво розвивається, і витинанка також має бути сучасною. Ну, зараз модно 3D, 4D, 5D, ну… Витинанка також не повинна стояти на місці. Через 50 років, може, я буду вже старенька, а вже придумають 10D. Хто його знає, як технології не стоять на місці. І витинанка також. Витинанки Ольги Негоди та її доньки Богдани, а також графіка і офорти її чоловіка Володимира, брата Андрія та батька Бориса Негоди – зараз експонується в Кам'янець-Подільській картинній галереї. Завідувачка художнього відділу музею Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Аліна Ковальчук розповідає, така родинна виставка в місті експонується вперше, а роботи Ольги Негоди вразили не тільки її, а й відвідувачів. Роботи Ольги, вони просто неймовірні. Біля них хочеться зупинитися, стояти, дивитися. Зачаровують, роботи надихають. Кожна з них має неймовірну глибину, неймовірний художній зміст, неймовірну композицію. Справді біля них пройти і не замислитися неможливо. Вони мають у собі неймовірну душу і неймовірний зміст, напевно, так. Репортаж про витинанки Ольги Негоди ви побачите в наших наступних випусках новин. Прем'єру опери «Ярослав Мудрий» на музику Григорія Майбороди представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це Суспільному розповів диригент-постановник опери Тарас Мартиник. За його словами, у прем'єрі опери задіяні Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, хор та балет ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», солісти Хмельницької обласної філармонії та солісти з Києва, Львова та Луцька. Складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія. Має непрості досить хіди, гармонійні розрішення композитор. От, разом з тим цікаво, треба, якщо вибудовано цілісно, то воно звучить дуже, дуже компактно і насично, і драматично. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube і можете переглядати їх в зручний для вас час. А всі наші коментарі та репортажі ми розміщаємо у мережі YouTube, на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До зустрічі о 13:30.